І яким був цей день парламентських виборів з огляду на безпеку і порушення, розповіли у Міністерстві внутрішніх справ. Брифінг слухала кореспондентка 5-го каналу Евеліна Михайленко. І маємо змогу говорити з нею наживо. Евеліно, вітаю. Чи йдеться про серйозні порушення? Скільки кримінальних проваджень було відкрито? Тобі слово. Мої вітання тобі, Ігоре. Масових та системних порушень за час голосування не відбулося, принаймні так звітують у Міністерстві внутрішніх справ. Загалом, якщо говорити, то 2105 ймовірних правопорушень отримали на сьогодні правоохоронці. Якщо говорити детальніше, то йдеться про підкуп виборців, а також перешкоджання виборчого права, замінування і фальсифікацію виборчих документів. Якщо говорити по областям, то резонансні випадки трапилися за цей час у Донецькій, Дніпропетровській та Чернігівській областях. От що саме, про що, які, про що саме йдеться, давайте послухаємо в прямій мові. Дніпропетровська область, такий досить незвичний факт. Ми зареєстрували кримінальне провадження, проводимо перевірку за фактом торгівлі пиріжками вартістю по 5 копійок біля дільниці. Мали місце 5 фактів винесення виборчих бюлетеней. І з інших подій це так звані гастролери, чи туристи, чи рибаки, як пояснювали працівникам національної поліції, в основному молоді особи чоловічого вік, чоловічої статі, які пересувалися теренами нашої держави масово. Одні їхали на рибалку, знаходимо в багажнику біля виборчих дільниць. Бити, пістолети, держаки від лопат. Серед іншого, правоохоронці також звертають увагу на події, які відбуваються в віддалених від центру містах. До прикладу, називають, що у Врадіївському районі біля ОВК збираються нібито спортсмени. Така ж ситуація і у Вінницькій області. Там в цих містах посилені наряди поліції. А також зазначають, що впродовж цієї ночі правоохоронці будуть працювати в посиленому режимі. Ось такі новини. Ігоре, тобі слово. Евеліна Михайленко, дякую.